Двоє загиблих та один травмований. Такі наслідки потрійної ДТП у Дніпрі. Автотроща, в якій «Опель» вилетів на зустрічну, де зіткнувся із «Деу» та «ЗАЗом», сталася ввечері 20 січня на вулиці Маршала Малиновського. Після кількох потужних ударів авто призвідника ДТП перетворилося на купу брухту. 39-річний власник «Опеля» та його на 8 років молодша дружина загинули миттєво. Їхні тіла з понівеченої іномарки довелося вирізати надзвичайникам. Ще один учасник моторошної аварії, пасажир «Деу», із відкритим переламом ноги опинився в лікарні. Що стало причиною лобового зіткнення, мають встановити слідчі. Попередньо відомо, водії усіх трьох транспортних засобів були тверезі. Наразі поліція відпрацьовує відео із відеореєстраторів, також буде відпрацьована прилегла територія щодо можливого встановлення там камер відеоспостереження, на яких і буде зафільмовано вказане ДТП.